Захисну арку над зруйнованим реактором Чорнобильської АЕС планують вести в експлуатацію в грудні цього року. Про це заявив Петро Порошенко під час візиту на електростанцію. Туди президент прибув з нагоди 32-ї річниці катастрофи на четвертому реакторі. Завершуються роботи з монтажа обладнання та систем. Проводяться пусконалагоджувальні роботи системи елементів. Я не прискорюю запуск, бо якість і безпека для нас є найбільш важливими критеріями, яким він має відповідати. Встановлювати новий саркофаг почали ще в листопаді 2016-го. Кошти на його будівництво зібрали країни-донори Чорнобильського фонду «Укриття». Їх називають самоселами, а вони ображаються, бо просто живуть у своїй рідній домівці всі ці роки після Чорнобильської катастрофи. Люди поверталися туди майже одразу, в рік трагедії. Постаріли на своїй землі, і якщо раніше вони воліли тут і померти, то нині вік бере своє. Їм уже важко самотужки поратися в господарстві і глядіти таких само старих родичів. Ми продовжуємо спецпроект до річниці Чорнобильської трагедії «Відлучені». І в сьогоднішній серії наш Сергій Яременко покаже, чим його зачарували поліські бабусі. У Марії Васильівни дні розпочинаються однаково. Сходити в льох по огірки, потім до колодязя по воду і почепити вздовж подвір'я червоне ганчір'я, аби відлякати хижаків, що полюють на її живину. Коршак курей ловить. Як я повісила, а коршак боїться красного. Коршун, да, літає? Да, да. Оде на могилках вони виводяться, і це як оде десь. Ні-ні-ні, то не коршун, то наша знімальна техніка. Те, що наш коптер, який фільмує обійстя бабусі з висоти пташиного лету, так її налякає, нам годі було й уявити. Побачите, вже кури мої вже всі побігли. Бачиш, ой-ой-ой, що ви хлопці зробили бабі. Коптер бачить уперше, а от із телекамерою Марія Васильівна майже на ти. Мене вже в цю камеру папа знімали. І показують. Від слави не втомилася, від уваги журналістської? Ні, я рада, як до мене люди їдуть. Є в неї і телевізор, ба навіть мобільний телефон. Такий-сякий зв'язок сюди сягає, попри відмежування від цивілізації. Живе Марія Васильівна зі своїм дідом Іваном. Їхнє село Купувате в зоні відчуження. Воно якраз за 30 кілометрів від ЧАЕС. І тут, порівняно з іншими селами зони, мешкає чимало людей, аж 16-ро. Це й уся їхня громада. Гості до них приїздять здебільшого на роковини трагедії на ЧАЕС. Тому Марія Васильівна, скориставшись нагодою, просить нас наносити води, а дорогою до колодязя вихваляє принади тутешнього туризму. Приїдеш до мене на грабки, приїдеш, та рибишка під город. Та щось мені на грубки не дуже хочеться. Не хочеться чого? А в нас стол накривають і сидять усі. От, красота. Пошли. Крути, крути. Крути, мамко, подари, крути. Оп. Набралось? Та ти ж побач, ти ж бачиш. Чи ти не бачиш? Та ви ж бачите, я в окулярах. Це ж ви без окулярів. Ой, мавпочка на старость не добачати стало. Пити воду з колодязя, їсти картоплю з чорнобильської землі і навіть збирати гриби в тутешніх лісах Марія Іванівна не боїться. За радіацію, каже, взагалі ніколи не думала. Надто зараз, коли переймається зовсім іншим. У діда сахар, аденома і пам'ять вже тирає. А якщо він перестане вас пам'ятати? Ой. Марія Іванівна відповіді уникає. Я більше не розпитую її на болісну тему. Бо, здається, вона щосили намагається показати нам, що життя тут, у зоні відчуження, її влаштовує. І їхати звідси вона нікуди не хоче. А їй уже 76. Баба, сяди, бо бабі ноги болять. Давайте. Давайте. Оце... Ось так, і ти сядь, колова, сядь. О, я ще біля колодязя не сидів. Ота у вас. Ой, от нема вас це, щоб ви нас зняли з ним. Як краще, гляди туди ж. І каже, там буде зайчик вилетати.
Сусідка Марії Васильівни – Ганна Олексіївна. Проте вона воліє, аби її називали просто – баба Ганя. У свої 85 вона ще й доглядає не дуже молодшу сестру. Баба Ганя – знаменитість. Її лише вікна знімали щонайменше двічі. 6 років тому вона розповідала нам про свою любов до рідної домівки. Родина – це матка. Родина. Родина не заміняється нічим. А 2 роки тому вихвалялася нам своїм господарством. Картоплю садимо. Нині в неї немає курей, та й картоплю саджати вже тяжко. Здоров'я не те, літа беруть своє. І баба Ганя, попри свій бувалий оптимізм, тепер визнає, жити так далі вже не може. І не проти, аби її забрали до притулку для старих, разом із хворою сестрою. Так я просила, щоб мене оформили, бо тому що я ж її не зніму, а я одна. Пенсію бабі Гані, як і її односельцям, раз на місяць привозить поштар. Витрачають її ще рідше. Автокрамниця приїздить лише раз на 5-6 тижнів. Виходить так, приїхав магазин, ви купили хліба на 5 тижнів, да. Його десь зберігаєте, так? Да? Зберігаємо у холодильнику, він сохне, але ж не так же сохне у холодильнику. Поки ми сидимо в хаті, чуємо, як відчиняється хвіртка. У гості йде двоюрідна сестра баби Гані Марія Прокопівна, також місцева. Ми приїхали в село напередодні Великодня, тож сестри вітаються по-особливому. З праздником. Це у нас такий закон, бо це ж праздник. Поцілуватися. Да. Я і вас поцілую. А я бачу, що да, ви така, що можете поцілувати. Жінки збираються на сільський цвинтар, навести лад на могилах рідних перед поминальним тижнем. І поки баба Ганя збирається в хаті, ми з її сестрою говоримо на дворі. Одного Бога прошу, щоб я заснула, склала руки, да не прочнулася, да і все. Щоб дітям не була обузою. Ви цього найбільше боїтеся, да? Так. Марія Прокопівна, як і інші наші співрозмовниці, здається, приросла до цієї землі. Хоча там, за 30-кілометровою зоною, в неї велика родина. Донька, син, онуки, є вже й правнуки. Щоправда, їх прабабуся бачила лише на світлинах. А чому сюди не привозять? Бо не положено. Дітям не можна сюди? Так. Дітям не можна. А ви не їздили до них в гості? Не їздила. Колись повиростують, то приїдуть і самі, як не умру. Вже в товаристві й баби Гані гуртом йдемо на цвинтар. Його тутешні називають на поліський манір могилки. В селі жило не одне покоління родичів баби Гані та Марії Прокопівни. Тож чи не половина похованих тут – їхні рідні. Та найперше баба Ганя підходить до маленької могили. Ухай, земелька. Тут лежить її син. Він помер ще дворічним. Більше дітей у баби Гані не було. Тут, у місці, де спочивають їхні родичі, близькі та просто односельці, жінки заходилися згадувати про тих, кого разом із ними навесні 86-го виселили із Куповатого. І хто до рідних домівок не повернувся. Багатьох уже немає серед живих. Такі молодші, нас багато, і вже вимерли. Вони від одного нервів. Від одних нервів, синок мій. А ви тут не нервуєте? А ми нервуємо, щоб як на могилки теж швидше. Так дивно, що ви такі активні, а все одно думаєте про смерть. Ну, як же, бо вже такі гадав. Я у 30 років ще й в 40 не думала за смерть. А зараз я щодня думаю, ложусь і встаю за смерть, думаю. У цих бабусь думки, звісно, не лише про марність буття, а й більш приземлені. Ось на цвинтарі попадали сосни, а прибрати їх нікому. Ліс розростається і поглинає кладовища, покинуті хати, все довкола. Туди, звідки пішла людина, природа повертається навіть швидше, аніж очікували науковці. Надовжують свою чисельність. Лось, олень, косуля, вовк, рись і, да, ведмідь. У наступному сюжеті розповімо про те, як усупереч радіації життя повертається до зони відчуження, та про те, що повертаються сюди і люди. Під виглядом санітарної вирубки цей ліс вивозять на продаж. Дивіться вже завтра у фінальній серії спецпроекту «Відлучені». Сергій Яременко, Віталій Кікоть, Андрій Шурін, Сергій Сивко та Валерія Сезоненко. Програма «Вікна».
СТБ.